Отримати перемогу на чемпіонаті України означало стати на крок ближче до чемпіонату Європи. За звання найкращого та можливість представляти нашу державу на європейській арені приїхали поборотися більше 500 провідних легкоатлетів країни. Семеро з них – подоляни. Із жінок одна – Бех Маріна, чоловіки – Карчміт Олександр, Тидень Дмитро, Каяфа Олег, Максим Якимчук, Віталій Капітанець, Черниш Віктор. На змаганнях була висока конкуренція, та нашим спортсменам вдалося заробити медалі найвищого ґатунку. Найкращою в стрибках у довжину серед жінок стала хмельничанка, майстер спорту міжнародного класу Марина Бех. До того ж, дівчина принесла в скарбницю команди половину призових балів. Виграла Марина Бех, наша хмельничанка, вихованка тренера Крушинського Дима Вікторовича. Причому вона стрибнула з другим місцем, дівчина була з Черкас, стрибнула, однаковий результат показала – 6 метрів 41 сантиметр. Але по спробам попереднім в неї був результат 6.30, а в тої нижче, і вона тому перша. Ще одну золоту нагороду здобув Олександр Корчміт. Дмитро Тидень став третім. Корчміт Олександр – стрибун з жердиною. Він також виграв, впевнено, стрибки з жердиною. Виконав норматив на чемпіонат Європи. Ну, він виступає і за нашу, і за Київську область. Призером змагань став Дмитро Тидень. В потрійному стрибку був третім. Гарно виступили інші краяни. Капітанець перше в житті біг 3000 метрів з перепонами і також дав залікові очки, був він 11-м. А Василь Якимчук, він член збірної команди України з кросу, був 7-й на дистанції 3000 метрів. Уже сьогодні подільські легкоатлети боротимуться за першість на зимовому Кубку України з легкої атлетики.